Витрясання боргів з населення є пріоритетом у діяльності комунального підприємства «Коменергосервіс», яке постачає тепло до лівобережної частини міста. Про такий ефективний менеджмент доповідали сьогодні депутатам міськради. Зустріч у міськвиконкомі мала на меті проінформувати представників громадськості про стан справ у комунальній сфері Дніпропетровська. Підприємство «Коменергосервіс» постачає гарячу воду та тепло до лівобережної частини Дніпропетровська. Головним своїм завданням його керівник вважає не модернізацію мереж, а вибивання боргів з неплатників. На цьому фронті досягли гарних результатів. 60 квартир арештовані за борги. А ось на гігантські тепловтрати є, каже директор, дозвіл аж з Києва. Хоч і оплачують обігрів повітря мешканці Дніпропетровська. То, що ви говорите по втратам 25%, так, це дійсно так. І це 25% утвердила Київська національна комісія. Но фактически то, что ложится сверхнормативные потери, они фактически еще больше. Стосовно нарахування платежів до Коменергосервісу також серйозні претензії. Є багато прикладів, коли мешканці одного і того ж самого будинку отримують квитанції, нараховані за різними тарифами. Вулиця Агнії Барто, дом 17, квартира 20. Це ваші дані. Квартира 20, январь 2013 года. Тариф 15 гривен за метр квадратный. Это в конкретной квартире. В этом же доме, 17, только в квартире 60. Тариф 9,9. Разница на 6 гривен. Готові співпрацювати, кажуть начальники усіх комунальних підприємств. Та поки що їхньою діяльністю не задоволені не тільки споживачі послуг, а й депутати міськради. У деяких з них є серйозні сумніви щодо правдивості поданої фінансової інформації. Бо якщо ви управлінець, якщо ви чоловік, який управляє підприємством, давайте як-то більше... Не знаю, что ли, цивилизованно будем подходить к вопросу отчета перед депутатским корпусом, перед, так сказать, представителями громады міста, которые вас, так сказать, на эту работу назначили. Висновок щодо подальших перспектив існування та роботи комунальних підприємств найближчим часом робитиме спеціальна комісія, створена за участю депутатів міськради та громадських об'єднань. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.